Дніпровський район. Мальовничі поля за 30 кілометрів від обласного центру. З ланів прибирає соняшник комбайнер Сергій. За день, каже чоловік, може обробити територію до 45 гектарів. По-різному працюємо, в залежності яка погода. В основному годин десь від 10 годин і 12 може бути. Що потрібно вчасно зібрати врожай. А аномальна спека тут цьогоріч додала клопоту, розповідають аграрії. З війною ми поборемося, а от з природою ми нікуди і нічого з нею не можемо зробити. Коли йде вже налив, коли там наливається пшениця, соняшник, коли соняшник цвіте, навпаки, потрібна волога, щоб там запилення гарно пройшло, щоб бджоли літали. В таку спеку, що навіть бджола не літає, то яке ж там може бути гарне запилення. Натомість, кажуть землероби, літають ворожі цілі. Чи шахет може на поле пролетіти, чи уламки. І пробиваються скати. Ми ремонтуємо техніку. Дуже є велике питання. Ми тушили і пшеницю свою тушили. З соняшником, з кукурузою такого немає, тому що воно не так от швидко загоряється. А з пшеницею, да, таке було. За весь час роботи було чимало різного, розповідає агроном Віталій. На цьому господарстві він працює вже другий рік. Коли тільки починав, ділиться, лякала невідомість. Було незрозуміло, чи потрібна взагалі буде ця наша продукція, яка її буде вартість, як за що закуповувати там добрива, засоби захисту. Та попри страх, чоловік своєї справи не полишив. Аграріїв я багато знаю, то ніхто це не закинув, усі працюють. Якщо ми кожен день встаємо, йдемо на роботу, працюємо, то ми, звісно, віримо в наші ЗСУ, в нашу перемогу самої України. Приходиться мобілізувати сили на якийсь період і потрудитися, тоді трішки стає легше. Декого ж із фахівців мобілізували до лав ЗСУ, тож рук не вистачає, додають аграрії. Вони дають нам бронювання. Ми даємо на одну фірму, подаємо другу фірму, третю подаємо, яке в нас люди працюють офіційно, а мобілізацію то у нас НДС не вистачає, то у нас не вистачає людей. Ті, хто ж залишився серед аграріїв, свою роботу цінують. Механізатор Олексій Мельник – майстер на всі руки. Допомагає обробляти територію, сіяти культури та збирати врожай. А ще, коли пошкоджується чи ламається техніка, ремонтує своїх ластівок. Олексій розповідає, трактористом був і його батько. Від нього любов до землі перейняв собі. Займатися цією справою, каже, ніколи не набридне. Я найщасливіший чоловік. Аймін Арнаут, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».